В пятницу в районе обеда было отключение электроэнергии в нескольких городских кварталах. В интернете даже появились панические сообщения: вот, начались реальные отключения, почему нас не предупреждают. В понедельник мы пообщались с временно исполняющим обязанности директора КП ЖКХ Андрієм Позняком. По-перше, це ніяких вірних відключень електроенергії в п'ятницю в нас не було. В нас виникло перезавантаження, а саме по заявці обленерго було резервування одного воду. В зв'язку з цим перевели, скажімо так, 10 підстанцій на один вид, відбулось перезавантаження воду і просто автоматично електроенергія була, ну, аварійне відключення відбулось електроенергії. Аварійна служба спрацювала, протягом, там, здається, 30-40 хвилин електропостачання всіх об'єктів було відновлене, все в порядку, тобто ніяких вірних відключень в місті в п'ятницю не було. Ну, з вашої точки зрення, може, і не було, але по факту воно було. І к нам було багато дзвінків, в частності, багато думали, що у них інтернет відключили за неоплату, і що. У нас, в частності, працювало кілька комп'ютерів. Як-то в майбутньому можна при от подобних речах, ну, як-то інформувати хоча б от такі центри, як Макет, телевидення і так далі? Справа в тому, що, ну, можливо, де багатьом вже відомо, що з 1 квітня в нас запрацював контакт-центр. Ми зараз вже почали співпрацю, розробляємо там порядок взаємодії між собою. І я вас запевняю, що всі наступні будь-які аварійні ситуації, або з відключення електроенергії, або з відключення опалення, ну, все, що зв'язане з КП ЖКХ, буде вчасно подано на контакт-центр, повідомлено, і всю інформацію всі будуть мати. Так вони будуть мати після відключення чи перед? Ну, якщо виникне аварійна ситуація і буде відключено електропостачання, то, звичайно, в той же момент буде повідомлено контакт-центр. Що ви порекомендуєте тим людям, у яких, в принципі, ну, вдома дорогостоящее обладнання, ну, щоб таких от случаїв не було? Я розумію, що ви не сторонники того, що взагалі такі случаї були, але, тим не менше, що робити людям, які переживають за своє обладнання, за холодильники, за телевізори і так далі, які не люблять неожиданних відключень? Так, звичайно, це важливе питання, але дивіться, зараз вже, наскільки мені відомо, більшість техніки здатна деякий час витримати, якщо враховувати холодильники в першу чергу. Вони зможуть деякий час, 3, 4, 5, 6 годин навіть пропрацювати без електроенергії. Ну, просто не розморозитись, все в порядку. А якщо вже в людей є така необхідність резерву, то, ну, звичайно, треба купляти власні безперебійники, встановлювати, якщо є якесь таке обладнання, яке не може бути відключене від електропостачання. Ще вже на будущее, тобто віерне відключення взагалі можливо чи ні? Раз о ньому зайшла річ у жителів міста, тобто не виключено, що вони вже якби підозрюють, що подобне може бути? На сьогоднішній день у мене немає такої інформації, жодних повідомлень про те, що планується віерне відключення в найближчий час немає. Немає? Немає. Тим більше, що раніше вони були іменно на зиму, а на весну, вроді би, як? Так, звичайно, на весну ніколи їх не було, але на сьогоднішній день нема такої інформації, все в порядку.